І загалом на це завдання у вас буде 11 запитань, і ви будете мати 11 хвилин, щоб його виконати. Тобто свою думку щодо цієї статті, чи вона її критикує, чи ця стаття їй подобається, але вона буде використовувати інформацію з статті. Вітаємо вас на каналі «Як там?» Ялана. І я Ліда. Зараз ми поговоримо з вами про другу секцію тесту CELPIP, і це читання. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, підпишіться на канал, полайкайте і купіть нам каву на Buy Me a Coffee. Отже, читання складається з 4 секцій, і ви можете потратити на це 1 годину. Перша частина читання – це є читання кореспонденції, це є імейли. Зазвичай це читання одного імейлу, який буде з лівої частини екрану. З правої частини екрану у вас будуть запитання, 6 multiple choice questions, тобто варіанти будуть там ABCD 1, 2, 3, 4. І ви повинні відповісти на ці запитання. А потім вам дадуть імейл, який буде відповіддю на цей попередній імейл, який ви прочитали. І в тому другому імейлі відповіді будуть пропуски. І вам потрібно буде прочитати варіанти відповідей і вибрати з них, який з варіантів підходить, щоб заповнити ті пропуски. І загалом на це завдання у вас буде 11 запитань, і ви будете мати 11 хвилин, щоб його виконати. Тобто ті імейли не є великі, вони коротенькі, вони досить прості. Тобто це саме таке елементарна секція читання, бо чим далі ви будете читати, тим важчими будуть ставати завдання. Навіть в секції номер 2 вже трошки важче, тому що ви будете дивитися на діаграму. Тому тут ми вам рекомендуємо знову ж таки попрактикуватися, подивитися, які є діаграми, тому що це може бути pie chart, як вони кажуть, такий пиріг, може бути якась діаграма зростання, якась, що йде вниз, щось таке, що ви мусите розуміти візуально, як його коментувати. Тому тут практика дуже важлива. Секція номер 2 працює так, як секція номер 1. Це також, ви відповідаєте також на кілька запитань ABCD, і потім ви мусите в імейлі відповіді вставити частинки, з які логічно мають сенс з того, що ви побачили в діаграмі. В цій секції є 8 запитань, і аби відповісти на ці 8 запитань, вам дадуть 9 хвилин. Тому часу не дуже багато. Тому я й кажу, по діаграмах треба орієнтуватися, бо ми всі привикли читати слова, а таке, як діаграми, то для нас незвично. В третій частині ви читаєте на розуміння інформації. Так само з лівої частини екрану у вас буде текст поділений на кілька параграфів. З правої частини у вас буде 9 запитань. І в цьому завданні не потрібно читати весь текст одразу, а тут логічно читати один параграф і зразу читати запитання, тому що вони вас будуть запитувати, наприклад, запитання, яке зараз секунду. Поступово, напевно, вони відповідно будуть, до того, як йдуть там будуть, параграфи. Там вони будуть запитувати вас вибрати параграф, який відноситься до того чи іншого запитання. Тобто ви читаєте запитання, читаєте параграф, читаєте запитання, читаєте параграф і вже відповідно вибираєте опцію ABCD. Тому дуже тут важливо прочитати параграф один дуже уважно, перший абзац, наприклад, і потім пройтися по запитаннях. Прочитати другий абзац, пройтися по запитаннях. Таких запитань тут буде 9, і часу вам дається 10 хвилин на це. Остання частина, частина 4, і ви читаєте, і буде точка зору. Тобто спочатку вам дадуть якусь статтю, ви прочитаєте цю статтю і відповісте на кілька запитань щодо цієї статті. А потім ви почитаєте точку зору людини, якоїсь іншої, яка читала ту ж статтю, що ви, і написала коментар під тією статтею. Тобто свою думку щодо цієї статті, чи вона її критикує, чи ця стаття їй подобається, але вона буде використовувати інформацію з статті. І вам треба буде вставити в там
в тому коментарі будуть пропущені місця, і вам треба буде вставити логічні, вам будуть дані варіанти, і ті варіанти логічно ви мусите вставити в той коментар тієї людини, аби той коментар мав сенс, коли його прочитає хтось і буде перевіряти, що ви написали. Тому всього разом буде 10 запитань в цій секції, і вам дадуть 13 хвилин, аби закінчити цю секцію. Ця секція така найдовша і найскладніша, як бачимо, що й більше часу дають, і багато запитань. Ну, взагалі, до читання готуватися треба дуже ретельно, тому що не дозволять вам користуватися ні Google Translate, ні словником, нічим, тому у вас повинен бути дуже хороший вокабуляр для розуміння прочитаного тексту. І так само вам потрібно багато практики, щоб ви не витрачали час на розуміння самих завдань. Тому, як завжди, в описі під відео ми залишимо посилання на офіційний вебсайт, де ви можете пройти безкоштовно два тести, а так само, якщо ви загуглите безкоштовні free self-help reading, то вам так само ще Google видасть мільйон різних завдань, тому так. Тренуйтеся на здоров'я і йдіть на тест підготовленими. Успіхів вам! Добре.